Під гімн України розпочався новий навчальний рік для студентів та курсантів прикордонної академії. У нас потужне поповнення, ми велику кількість набрали офіцерів, курсантів, студентів на перший курс. І сьогодні за парти сідає нова генерація студентів, курсантів, офіцерів, майбутніх прикордонників. Першокурсникам можу побажати натхнення, удачі і не заспокоюватись в одержанні нових знань. Аліна Сєра серед цьогорічних першокурсників. Дівчина до Хмельницького приїхала з Василькова Київської області. Її батьки – військовослужбовці, тож і вона обрала своєю професією військовий фах. Зізнається, що мріє працювати в аеропорту. У мене всі в родині військові, і я вирішила продовжити, так би мовити, військову династію. А чому обрала саме цей заклад? Тому що, на мою думку, Державна прикордонна служба – це обличчя нашої держави. Я б хотіла служити в аеропорту на пункті пропуску Бориспіль. На мою думку, в аеропорту просто зустрічається завжди дуже багато цікавих людей, які можуть надихнути, які чимось приваблюють. А от Діана Осичук День знань в Академії прикордонної служби зустрічає вже вп'яте, хоча бути військовим вона не збирається. Дівчина опановує філологію, а вуз обрала через престижність. Вступила на 5-й курс магістратури, планую тут навчатися. Я не знаю, я думаю, що це великий шанс для того, щоб отримати чудову роботу. Отримати багато знань. Традиційно студентський квиток та символічний ключ від знань нині вручили курсантам і студентам Національної академії Державної прикордонної служби України.